Спочатку спортивний талант випробовували Івано-Франківський «Ураган» та Херсонський «Продексим». Обидві команди зі старту зайняли активну позицію. Першими м'ячем у ворота поцілили футзалісти з Херсону, та перевага була на їхньому боці недовго. Івано-Франківці не стали зволікати і за лічені хвилини зрівняли рахунок. З нічиєї почали, нею ж закінчили. Кожна з команд тричі перехоплювала ініціативу. Наступними гру розпочали хмельницький «Спортлідер Плюс» та львівська «Енергія». У першому таймі господарі турніру міцно тримали оборону воріт, не залишивши шансів супернику. У другій частині матчу футзалісти з міста Лева активізувалися, та це лише надавало наснаги місцевим лідерам. Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь подільської команди. Другий змагальний день розпочали хмельницький «Спортлідер Плюс» та херсонський «Продексим». Протягом гри суперники створювали гострі ігрові моменти, та поцілити м'ячем у ворота не виходило в жодного. Зустріч закінчилася з рахунком 0-0. Наступними на майданчик вийшли львівська «Енергія» та івано-франківський «Ураган». Гравці заволоділи глядацькою увагою з перших хвилин матчу. А все через напружені моменти, якими був насичений увесь матч. Рахунок цієї зустрічі – 4-3 на користь «Енергії». Третій день турніру розпочали місцеві лідери та івано-франківський «Ураган». Хмельничани були налаштовані рішуче і розпочали із нападу. Та в другому таймі ситуація кардинально змінилася, ігровою ініціативою заволоділи івано-франківці. Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь «Урагану». Підсумок завершального матчу турніру – це була гра херсонського «Продексима» та львівської «Енергії», тут нічия 2-2. Отож, першу позицію в підсумковій турнірній таблиці посів івано-франківський «Ураган». Другим у списку став хмельницький «Спортлідер Плюс». Чільну трійку закрила львівська «Енергія».